Києві споруджується метро. Начальник Київметробуду Леонід Дмитрович Сапритін розповів. Траса Київського метрополітена протяженностью 9,2 км пройдет через центр города от правого берега реки Днепр до завода «Большевик». На трассе будет 7 станций, а именно платформа «Днепр», станция «Арсенальная», «Крещатик», «Университетская», «Вокзальная», «Политехнический институт» и завод «Большевик». В настоящее время мы ведем работы на участке от Днепра до вокзала. Пуск участка от Днепра до вокзала предполагается осуществить в 1960 году. На строительстве Киевского метрополитена применяется новая техника. Успешно применен механизированный щит, который облегчил труд рабочих и увеличил скорость проходки в 2-3 раза. Коллектив киевских метростроев, не жалея сил и энергии, трудится сейчас для того, чтобы, возможно, в короткий срок закончить строительство киевского метрополитена и дать трудящимся города Киева первоклассный городской железнодорожный транспорт. Мы наближаемся до станции Хрещатик киевского метро. Монтажні роботи у розпалі. Бригада електриків-монтажників закінчує обладнання судової тягової підстанції. Звідси, за допомогою телемеханічних приладів, здійснюватиметься управління всім енергогосподарством метро. А поруч ведеться вже литювання стін. Бригада литювальників змагається за завершення робіт до 43-х роковин жовтня. Вже тепер можна уявити, який вигляд матиме ця станція. Закінчено монтаж ескалатора. Його довжина понад 100 метрів. Почався пробний рейс першого поїзда київського метрополітену. На станції Хрещатик уже прийшли в рух сходи-самоходи. Це ескалатор найдовший в Україні. Перші пасажири. Вони з гордістю розповідатимуть своїм друзям про сьогоднішню поїздку. Поїзд веде машиніст Олексій Симагін. Незабаром сотні тисяч киян користуватимуться цим найзручнішим видом міського транспорту. Лише кілька хвилин триває 6-кілометровий рейс від Дніпра до вокзалу. Чудовий подарунок одержують кияни до свята Великого Жовтня.
І ті, хто працював тут, усвідомлювали це. Скільки ж їх трудилося в тонелях? Тисяча? П'ять? Десять? Більше. Вся країна. Вам не почулося, вся країна. Свій досвід віддали українцям москвичі. Свій прокат Дніпропетровський, Запоріжжя. Ескалатори Ленінград. Електроапаратуру Урал. Робітники 300 підприємств країни. Спасибі вам, друзі, від усіх киян. Вагони з-під Москви, з Метищ. Це вам не конка, це вам не підкова на щастя. Настав довгожданий день. Десятки тисяч пасажирів щодня мчатимуть підземними магістралями. Та побувати у київському метро хочеться всім трудящим країни. Будь ласка, друзі, почнемо з станції Вокзальна, це ворота в місто. Купимо свій перший квиток. Подивимось на схему першої черги метро від вокзалу до Дніпра. Посміхнемося від задоволення і на ескалатор. Правда, красиво. Біломармурові пілони, медалі, присвячені історії України. Як швидко обживають кияни метро. І в першу чергу ми з вами. Вони вже звикли читати тут газети. Уже підраховано, за рік, хвилина до хвилини, він виграє майже півмісяця. А ці часу не лічать. Ніяк не розгледиш, що там за вікнами. А ці вже знають все. І їдуть вони, звичайно ж, до центру землі. А ось і під'їжджаємо. Ні, поки що не до центру землі, а до наступної станції – університет. Це одна з найкрасивіших підземних станцій нашого метро. Все це може побачити кожен в години роботи метро. Те життя не завмирає тут і тоді, коли промчить останній поїзд. І коли вам сняться приємні сни, метро готується до завтрашньої зустрічі з вами. Одна пилинка – прикрість, дві – неприємність, тріщина – надзвичайна пригода. І вони насторожі, щоб вам було хороше і спокійно. І ранком, прокинувшись разом з містом, метро зустрічає вас бадьоре і свіже. Набирає розгону його енергійне серце, включається в ритм великого міста. А ритм цей стрімкий і точний. Він особливо відчутний тут, на центральній станції Хрещатик. Її будували вони, ось ці хлопці. Дозвольте сфотографувати вас на пам'ять. Ви проходили в цих тунелях по 4 метри за зміну. Вгризалися в породу,
відкачували воду якраз ось тут, де тепер призначають побачення. Ви проклали шлях цим головим експресом, по вашій колії вони мчать із швидкістю 70 кілометрів на годину. Від вокзалу до Хрещатика, від Хрещатика до Арсеналу. Це велика перемога. І разом з тим така звичайна. Адже в широкому плані розвитку народного господарства республіки на 60-й рік нашому метро було присвячено всього два рядки. Тільки два рядки. Ось наші масштаби. Кінцева станція Дніпро. Що ж, кінець? Вже створені проекти нових дільниць і станцій метрополітену. Першу чергу київського метро впущено. Будівництво продовжується. Підземні магістралі йдуть до нових станцій.